Ну от, пане Олеже, правильно, підкажіть мені, я зрозумів Шмигаля, що місцева влада, за його словами, винна в тому, що тарифи зараз будуть високими. Він знову звинувачує місцеву владу, яка фінансує доплати лікарям по ковідних статтях, яка покриває розриви в бюджеті на ціну газу, яка тоді була планована на початку року і тепер є фактична. Ну і от тепер знову вони винні в тому, що труби діряві і тепло вилітає в повітря. Знаєте, в цьому є весь Шмигаль. Він постійно себе так поводить і постійно так себе позиціонує. А ще українцям можна буде платити набагато менше за їжу, якщо вони її будуть споживати в два рази менше. Ну, от в тому і є Шмигаль. А ви пам'ятаєте, як він звинувачував наших українських заробітчан, фактично основних інвесторів в українську економіку, і не пускав їх на заробітки, і ще виставляв їм якісь там претензії і намагався їх оподатковувати. Тобто, намагання перекладати відповідальність з себе на місцеву владу, ну, це їхній стиль, стиль теперішньої влади. Але в тому є повний абсурд. Бо, наприклад, на рахунок модернізації, а з яких коштів вони мають платити? От просто хай розкаже, з яких вони що, дають їм безвідсоткові кредити можливість взяти? Чи, можливо, вони додають місцевій владі можливість підписати, заключити якісь договори з міжнародними інвесторами? Та ні, вони зараз їх поставивши в ті умови на нинішній день з отою аферою Нафтогазу і ціною на газ, вони фактично заставили місцеву владу кошти, які б вони могли використати для своєї повсякденної життєдіяльності і допомоги українцям, вони тепер будуть вимушені їх кидати на заміщення дефіциту коштів на теплопостачання. Ви ж пам'ятаєте, що кілька, десь то місяць тому назад, вони дуже помпезно підписали меморандум, місцева влада з Зеленським, в присутності Зеленського, Шмигаля і іншим, із міськими головами, підписали меморандум. І дуже так помпезно розказали, що, мовляв, зараз для населення газ не будуть зростати до кінця року, газ буде 7,42, хоча тут так само злукавили, бо минулого року було 6,99, так є певне зростання. І далі сказали, от все, ви платіжку будете мати 7,42. Але вони не сказали чомусь, що вони збільшили ціну на газ для тих підприємств, які фінансують місцеві бюджети. Щодо газу, школи, лікарні. Школи, лікарні, дитячі садочки. Більше того, вони так пафосно сказали, 13 гривень всього-навсього. Але забули сказати, плюс ПДВ, плюс транспортування, плюс розгалуження облгазів. І це вже навіть до 20 наскакувало, бо в кожній області по-різному. Але це ще не все. Вони комерційно збільшили ціну на газ, і підприємці, дрібний і середній бізнес першочергово, вимушені були тоді, у вересні місяці, купувати по 29,5, а тепер вже ціна стоїть на 35,40, а то й 45. Що це значить? Так, люди отримують платіжку на 7,42, але вони не отримають протягом року ніяких кроків, які буде робити влада в плані, ну, тому що вони мусять ці кошти забирати. Асфальтування прибудинкових територій, там каналізації, дахи і так далі. Бо все це піде на компенсацію. Другий момент. Вони, якщо підприємці мають таку величезну ціну на газ, просто нереально, зразу піде ціна на пальне, на хліб, на товари першої необхідності, і фактично купівельна спроможність українців, громадян, які, за словами влади, не постраждають, бо вони отримують платіжку на 7,42, буде набагато нижчою. Тепер я вам от конкретно про те, що він розказує, оті байки, про те, що місцева влада може, скажімо, якщо вона зекономить, якщо вона займеться енергозаощадливими технологіями, то все буде в порядку і вони зможуть зекономити. От міський голова Свободівець Хмельницького, він пише, в мене в тарифі на тепло газ складає 86-88%. Котельні модернізовані, геліосистеми на дахах, когенерація на 100% потреби. І 46 тисяч метрів мереж за кілька років замінили в трубному режимі. То що, не модернізація? Це супермодернізація. Але при всьому тому влада не виконує, центральна влада не виконує своєї основної функції. Перше, треба, ну, елементарно, диверсифікація джерел постачання енергоносіїв.
Це ж зрозуміло. Перехід на альтернативні джерела. Енергія вітру, енергія сонця, енергія води, біопаливо. Сьогодні відходи аграрного виробництва в нас в Україні, якщо б їх передавати на виготовлення біогазу, то можна перекривати потреби не тільки населення в газі, але і підприємств. 30 мільярдів, це є конкретні розрахунки, 30 мільярдів ми можемо через виготовлення біогазу. Сьогодні в Україні 10, по-моєму, таких заводів, а, наприклад, в тій самій Німеччині їх просто там сотні. Скандинави один одному розумієте? Сміття продають, аби переробляти на газ. Вони того не знають. Вони не знають, що треба займатися енергозаощадливими технологіями, це два після диверсифікації джерел. Вони не знають, що центральна влада мала би займатися збільшенням видобутку власного газу і власної нафти, особливо за рахунок шельфів Чорного і Азовського морів. Чому того не робиться? А зрозуміло, що звинуватити місцеву владу і себе якимось чином обілювати, ясно, що вони це будуть робити. До речі, на рахунок біогазу, це є дуже важлива тема, тому що біогаз, він є, по-перше, дешевший, по-друге, він є краще, ефективніший, ніж природній газ, і, по-третє, він є екологічно чистіший. А далі, свобода, я вам хочу сказати, ми кричали десятки років, коли араби нам запропонували, арабський світ запропонував, проект «Карбамід» в обмін на скраплений газ Чорним морем в Одеський припортовий завод постачають скраплений газ, те, що нам може стати альтернативою. А ми їм добрива. А ми їм карбамід, бо без того карбаміду в них в пустелі нічого не росте. Звісно, що там є нюанси, бо треба з турками домовлятися, що вони через Босфор пропускали. Але це теоретично можна зробити і практично можна зробити. Але ж вони вирішили продати Одеський припортовий завод. От маємо стратегічне підприємство, яке продавати не можна, бо ми можемо стати енергетично незалежними, а те, що енергетика – це кров економіки, першокласник знає. Але вони вирішили його на приватизацію. І от спихнути зараз його хочуть. Так само зараз за що люди страждають? За те, що облгази, обленерго, які, звісно, що є стратегічними підприємствами, було продано, і олігархічні клани сьогодні ними володіють. І в результаті люди зараз отримують цю проблему. Фірташу списали в липні місяці скільки мільярдів? Одним голосуванням у Верховній Раді. І чим це закінчилося? Що він зараз, будучи власником транспортних систем розгалужень через оті всі облгази, сказав, що в 4 чи в 5 разів буде піднята ціна на транзит. Тобто нормально влаштувалися. І люди просто не усвідомлюють, наскільки рівень життя і бідність українців буде катастрофічною вже найближчим часом. Бо за газ треба буде платити за саму ціну газу, треба буде платити за транспортування газу, а хто ще в багатоповерхівках, ще буде третя платіжка за розгалуження по будинку і розгалуження облгазів. Плюс складова газу в товарах. Це ми з вами навіть не чіпаємо зараз міжнародну проблематику з північним потоком, бездарною міжнародною політикою нашої влади. Що буде з нашою ГТС? З історією, з нашою ГТС, і скільки ми будемо втрачати. Як вони провалили спілкування з американцями і з європейцями. Це також, скажімо, капає на проблеми безпосередньо українців. За це влада повинна нести не просто політичну, в даному випадку, але й кримінальну відповідальність. Пане Олеже, до наступної